Вітаю вас, друзі! Знову в ефірі Sport Ukrainian International. І сьогодні, підтверджуючи назву нашої програми, ми будемо розповідати вам про найцікавіші, на нашу думку, спортивні події, які відбулися на Кіровоградщині, в Україні та в світі. До відкриття літніх Олімпійських ігор, які мають проходити в Токіо з 23 липня по 8 серпня 2021 року, залишилося 114 днів. Але абсолютної впевненості, що Олімпіада пройде в заплановані терміни, досі немає. Міжнародний Олімпійський комітет та Оргкомітет та Київських ігор уже прийняли офіційне рішення, що іноземних шанувальників спорту та волонтерів, на жаль, на Олімпіаді не буде. Що стосується представників мас-медіа, то тут поки що до радикальних кроків справа не дійшла. Але питань стосовно нормальної роботи залишається чимало. Я особисто, як акредитований журналіст, поки що не отримав відповіді на більшість хвилюючих мене питань під час офіційного онлайн-брифінгу для журналістів, який проходив у середині лютого. Саме про великі проблеми, що можуть постати перед журналістами в Токіо, ми поспілкувалися під час мого чергового відрядження до Києва із другом і колегою, олімпійським репортером і великим оптимістом Леонідом Веселковим, який працював уже на 7 Олімпійських іграх. На початку нашої зустрічі з репортерами нам показали відеозвернення президента Міжнародного олімпійського комітету Томаса Баха. Він записав до нас звернення. Воно було дуже стисле, коротеньке, але дуже змістовне. Він сказав, що ми вперше з вами будемо учасниками унікальних Олімпійських ігор. І навіть зараз ніхто не знає, якими будуть ці Олімпійські ігри. Ніхто не розуміє, якою буде ця Олімпіада. Ми з вами будемо переживати і проводити ігри, до яких ми не можемо бути готові на всі 100%. Ми не можемо передбачити, як вони пройдуть і що буде відбуватися. Ігри будуть в унікальних умовах проведені. З цієї точки зору дійсно їх хочеться висвітлювати, але в тих умовах, які були б нам прийняті. Будемо реалістами. Ми з тобою журналісти. Ми їдемо працювати. Це якби ми були туристи і їхали б відпочивати, це було б одне. Ми їдемо працювати. Нам потрібні умови, нам потрібен сценарій, нам потрібен план дій, і ми маємо розуміти, заради чого ми туди їдемо і як ми будемо працювати, для кого ми будемо працювати. Якщо нам не дадуть можливості працювати, якщо нам не дадуть можливості спілкуватися з атлетами, якщо нам не дадуть можливості нормально пересуватися, якщо ми будемо розуміти, що немає ніякої різниці, що ти працюєш на місці в Токіо, що ти працюєш в Київському телецентрі або в редакції тут в Україні, в Кропивницькому, в Запоріжжі, у Львові, в Харкові. Яка різниця? Але все ж таки будемо сподіватися, що у найближчим часом, у квітні, наша наступна зустріч відбудеться, і ми скажемо, що ми таки будемо працювати. Я навіть не хочу чекати квітня, я зараз скажу, ми будемо працювати на Олімпійських іграх, ми готуємося працювати на Олімпійських іграх, і я дуже сподіваюся, що наступна велика зустріч Міжнародного Олімпійського комітету, Оргкомітету Токіо 2020 і преси акредитованої буде у квітні більш змістовною. Нам дадуть чіткі відповіді, і ми зрозуміємо, що в Токіо у нас все буде добре. От цього я дуже б хотів, щоб після цієї зустрічі у мене, на жаль, залишилося ще більше запитань, ніж відповідей. Це неправильно. Давайте все ж таки вірити в те, що наступна зустріч нам надасть більше відповідей, буде більше інформації, ніж навпаки. Було багато запитань. У мене, так само, як у інших журналістів, в першу чергу нас цікавило, що буде з тестуванням на коронавірус, що буде з нашим медичним страхуванням, як будуть захищені журналісти, тому що під час Олімпіади нам вже повідомили, будуть дуже суворі та жорсткі обмеження. Ці обмеження будуть стосуватися пересування репортерів, перебування в публічних місцях. Це будуть обмеження стосовно нашого здоров'я та, розумієте, був такий дуже чіткий момент. Один журналіст спитав, якщо я живу в двохмісному номері і мій сусід захворів на ковід, який буде далі медичний протокол, що буде відбуватися? На жаль, навіть на таке запитання йому не дали чіткої відповіді, але розумієте, да, будуть жити по 2-3 журналісти в одному помешканні. Якщо хтось захворів, як будуть його ізолювати від інших, куди він потім потрапить, за чиї кошти це все буде відбуватися. Для цієї людини Олімпіада все, гейм-овер? Або, як це буде? І поки що, на жаль, ми не маємо всіх чітких відповідей на ці запитання. Ці запитання для нас були дуже-дуже важливі.
Зараз нам оргкомітет Олімпійських ігор пропонує такий сценарій. І це стосується не лише журналістів, це стосується і атлетів, і офіційних осіб, всіх, абсолютно всіх. І зараз, ну, напевно, ви будете навіть шоковані. Кожен з нас має вже зараз визначитися зі своїм чітким маршрутом, перебуванням, відвідуванням місць на перші 14 днів перебування в Японії. Тобто зараз у нас з вами лютий, ви це все побачите, напевно, в ефірі у березні. У нас ще залишаються з вами 4-5 місяців до початку Олімпіади. Я вже зараз должен сказати, де я буду 23 липня, 24, 25 та 26. Куди я планую потрапити 1 серпня зранку, в обід та ввечері. І це має бути чіткий план, якого я потім зобов'язаний дотримуватися. Це дуже важко, ну і ми розуміємо, що це навіть неможливо. Але ну от зараз такі умови. Спортсменам трошки проще. Спортсмен їде, він знає, коли у нього тренувальні змагання будуть там, да, або заняття, коли у нього перші кваліфікації, коли у нього запланований фінал. Так, спортсмен може спланувати, де він буде в той чи інший день. Як буде нам, журналістам, ну я не розумію. Мені складно навіть уявити зараз, де ми можемо опинитися в той чи в інший день. Це буде залежати від наших з вами улюблених атлетів. Як вони будуть виступати, куди вони будуть. Я сподіваюся, що всі вони будуть виходити до медальних фінальних змагань, і нам українці принесуть багато медалей. Але як ми можемо зараз з вами, бляхо, зрозуміти, де ми будемо знаходитись в той чи в інший день? Так, але там обмеження стосуються і пересування, я так розумію. Звичайно. Місто виходити не може. Дивіться, не було сказано чітко, що ви не зможете відвідувати місто Токіо. Ні, але коли була мова про те, що дехто може жити не в офіційних готелях, а, наприклад, в квартирах, їм сказали, ви не можете користуватися загальним транспортом. Громадським транспортом в Токіо журналісти не зможуть користуватися. Виключно ізольованим транспортом, акредитованим, який буде курсувати всередині олімпійських об'єктів, олімпійських готелей, олімпійських якихось там будівель і об'єктів всіх. Все. Ну, ви розумієте, що ми їдемо, і ну, наші слухачі, глядачі, читачі, вони хочуть не лише побачити, як хто виступить, там, скоріше пробіжить. Я вам можу на своєму особистому досвіді, ну, у мене є вже така відпрацьована схема. З декількома, не можу поки що називати з ким, зі спортсменів, у нас була домовленість, що як тільки вони виступили і відзмагалися, я навіть знайшов там в центрі Токіо дуже класний ресторан, і я їх туди запрошував наступний день, щоб в цьому ресторані ми сіли, і просто так, як ми зараз з вами поспілкувалися. Вони поснідали там або ну, покуштували японську смачну їжу, ми записали з ними інтерв'ю. У нас є з вами матеріал, який хочуть побачити і почути українці, наші глядачі. А у спортсменів є чудова можливість перепочити в компанії українських журналістів. І у нашого Національного олімпійського комітету були також певні плани, заходи десь відвідати ту чи іншу локацію, поспілкуватися з офіційними особами, провести урочисте там зустріч, нагородження. Як тепер бути? Ми не розуміємо цього. Ми всі будемо знаходитись поки що в дуже серйозних таких кордонах і обмеженнях. Тотальним контролем, так? За плейбук. Так, плейбук – це додаток, який мають встановити всі гості Олімпійських ігор, спортсмени, тренери, журналісти. В цьому плейбуці будуть, наскільки нам повідомили, щодня вимірюватися температура. GPS-точка буде показувати наше пересування. А зараз ми спитали, якщо ми їдемо туди, куди ми не можемо їхати, і плейбук це ну якось помічає, що буде. Вони кажуть, ну будуть санкції до вас застосовані. Ви не маєте права їхати туди, де вам не можна бути. Хто визначає, де нам можна бути, а де ні, поки що невідомо. А японці турбуються, ми розуміємо. Їхня головна задача і завдання зараз це забезпечити безпеку і здоров'я всім учасникам Олімпійських ігор. Поки що, ну я не хочу використовувати слово такі каральні мери, але це дуже суворі методи зараз застосовуються для цього. Подивимось, чи вони спрацюють, чи ні. Поки що, ну поки що це дуже так сумно. Що сумно. Вони говорять про спілкування зі спортсменами? Спілкування будуть в мікс-зонах, як і раніше, але зараз буде використовуватися схема не ближче, ніж за 2 метри до атлета. Тобто відстань між спортсменом, якому ми хочемо взяти інтерв'ю, та нами, журналістами, буде не менше 2 метрів.
І між самими журналістами в мікс-зоні відстань має бути не менше, ніж 1.5 метри. Це все призводить до того, що на топ-змаганнях на можливості поспілкуватися з топ-атлетами, не лише українськими, а світовими зірками, просто не будуть журналістів. Будуть брати 5-10 людей і все. Інші будуть все спостерігати на моніторах в режимі віддаленого доступу. Така собі буде робота на відстані. Але вони скорочують, наскільки я знаю, і кількість журналістських місць на аренах. На 50%. Так само, як вони планують скоротити численність людей, щоб забезпечити дистанцію і ізоляцію людей, так само вони будуть і дотримуватися дистанції в роботі ЗМІ. Так, на 50%. Якщо раніше ми могли працювати і в медіа-центрі, і на трибуні, ну, в руках руці, поруч, спілкуватися, зараз ні. Зараз будуть певні обмеження і дистанції. Суворі, але ну зараз це необхідно. Скажи, в тебе не виникає таке питання, що можливо японці хочуть все ж таки скоротити кількість журналістів, які до них приїдуть, щоб зменшити ризик? Ну, особисто я так не думаю. Я так не думаю, тому що, ну, по-перше, нас вже кілька разів запевняли, що загальна кількість акредитованих ЗМІ залишиться такою, як була, і вони можуть скоротити кількість глядачів на трибунах, вони планують скоротити кількість офіційних осіб, які можуть виходити на церемоніях відкриття та закриття Олімпійських ігор, щоб не було натовпу великого, але пресу вони поки що не планують чіпати. Ну, вони чудово розуміють, що журналісти, які приїдуть, вони будуть висвітлювати Олімпіаду, і саме нашими очима, руками, глазами все це на весь світ буде транслюватися в наших репортажах. Поки що ні. В цьому аспекті гарно тим журналістам, які працюють тільки на певних змаганнях. Ось вони будуть королями, а ми ні. На жаль, це наша сувора, ну, реалії наші. Нам доводиться з ними працювати і враховувати ці реалії. Україна поки що не може собі дозволити відправляти на Олімпійські ігри численні великі делегації. Так, як, наприклад, в журналістській команді Сполучених Штатів, Японії, Китаю, Австралії та Канади є журналісти, які працюють виключно на своєму фірмовому виді спорту. Якщо вони висвітлюють водні види спорту, вони навіть і не знають, де знаходяться інші змагання. У них є ватерполо, стрибки у воду, плавання, синхронне артистичне плавання. Вони там працюють свій час і потім вони відлітають додому. На жаль, від України буде дуже невеличкий журналістський десант, і нам треба бути мобільними і охоплювати багато арен, багато видів спорту і всюди встигати. Фігура тут, фігура там. Ну а як інакше? Так у нас було на всіх попередніх олімпіадах, так буде і тут. Якщо на Ріо було 16 українських журналістів, цього разу здається 18. Мені здається 12, хоча я можу помилятися. Точну інформацію я зараз говорити не буду, але ну точно у нас не численна журналістська діаспора, скажімо так. В порівнянні в Ріо було 16 українських журналістів, а в японській журналістській медіаделегації було 228 людей. 228 в Японії, 16 в Україні. От вам і всі порівняння. Ти оптиміст по життю, але після того, що ти почув, тебе ну, певні сумніви то не закралися? Я з приводу того, чи варто ця гра? Дякую, чудове запитання. Я оптиміст, так. Але зараз я дуже інформований оптиміст після цієї зустрічі. І та інформація, яку я почув, мені не подобається. Так, у мене є зараз певні, ну, я вагаюсь, скажімо так. Я раніше не вагався, я розумів, що треба готуватися, збирати кошти, планувати репортажі. І на 100% я був впевнений, що я відправляюсь в Токіо і буде дуже багато роботи, і буде все в порядку. Зараз у мене вагання вважають, ну, вони стосуються того, тих обмежень, які нам пропонують. Ну, ти маєш розуміти, ми не можемо нормально працювати. Нафіга нам, навіщо нам їхати в Японію, якщо ми будемо розуміти, що у нас не буде можливості повноцінно працювати там. Так само ми можемо сидіти десь і, дивлячись в інтернет-трансляцію, в монітор комп'ютера, отримувати ті самі репортажі. Ми ж їдемо не за статистикою, ми їдемо не за атмосферою. Ми їдемо за атмосферою, за спілкуванням. Ми їдемо поговорити з нашими атлетами. Наші спортсмени і так не мають того, на що вони заслуговують. Вони зірки, вони класні. Я про це повторюю вже багато-багато років. І з ними треба розмовляти, з ними треба працювати. Їм треба приділяти багато уваги. Звичайно, підносити їх. Підносити їх. І тоді буде все добре. Ну, а якщо в репортажах у нас буде розповідь про те, як послідав Кріштіану Роналду, яка дитина народилася у Девіда Бекхема з ексклюзивним відеоконтентом тут,
Олімпіада, і нічого ми не зможемо показати з Токіо про наших атлетів, ну це буде дуже сумно. Саме тому ми їдемо туди розповідати про Олімпіаду, розповідати про олімпійський рух, розповідати про Олімпійські ігри. Ми їдемо туди, щоб наші діти бачили в репортажах, що у нас є наші українські герої спорту. На них треба рівнятися, йти в секцію, займатися спортом і любити спорт із ЗОШ. Але ми ж ще хочемо показати, що навколо Олімпіади. Які звичайно, об'єкти, звичайно. Які ти в свої репортажі із Пхенчхана записував у різних місцях і віднаходив такі ізюми. Юра, ну ми з тобою разом відвідали чотири, здається, дуже цікавих екскурсій по Кореї. Нас коли приймали, нам показували цю країну, нас возили з тобою, щоб показати, чим живе ця країна, їх традиції. Для них це було важливо. Так само японці, вони ж хотять свою країну показати всьому світу. І що вийде тут? Ми будемо там сидіти в готелях під конвоєм відвідувати змагання, так само повертатися в готель і не маємо можливості показати тобто всю цю красу. Ти казав, що журналісти не можуть жити на квартирах, так? Ні, вони можуть жити на квартирах, будь ласка. Ну, поки що їм цього не заборонили. Але як вони зможуть дістатися потім офіційних олімпійських об'єктів, зараз невідомо. Напевно, тільки таксі. Ну, власним коштом. Як вони будуть проходити контроль здоров'я, безпеки і всього іншого, теж поки що невідомо. Ну, от у оргкомітету, на жаль, нема відповіді на ці запитання. Ну, якщо люди хочуть побачити, хто перший, хто другий, хто третій, вони зайдуть в інтернет або подивляться на офіційному телеканалі, який буде транслювати ігри, цей репортаж. А от є ж набагато більше того, що відбувається на трибунах, до змагань, після змагань. Чим живе Олімпіада? Це свято, це всесвітнє свято. Не виключно спорт, культура, технології, розвиток. І от це, мені здається, це буде дуже цікаво всім. Скільки на твоєму рахунку Олімпіад? Це буде вже сьома. Ну, почалося все з Сіднею, потім був невеличка перерва. Ну, а після Ванкуверу 2010 року у мене є така місія не пропускати Олімпійські ігри. Поки що вдається. Сподіваюся. Яке найбільше враження справи? Серед цих Олімпійських ігр? Ну, звичайно, Сідней, тому що, напевно, це була моя перша Олімпіада. Сіднейські ігри я запам'ятав дуже добре. Мені дуже сподобався Ванкувер з точки зору проведення і атмосфери. Канадці дуже класно підтримували, у них було дуже гарно це все поставлено. Але кожна Олімпіада, вона неповторна. І навіть Ріо і Пхьончхан, на яких ми з тобою разом працювали, ну ти ж зрозумієш, їх не можна порівнювати. Це все одно, що у батьків спитати, яку дитину ти більше любиш. І останнє, чи ти залишаєшся оптимістом, чи ти вже стриманий оптиміст, чи є фактор, що ти можеш взагалі цю Олімпіаду пропустити і перервати? Я не хочу навіть цього допускати, бо останній рік я почав вивчати японську мову. Навіщо я витратив стільки часу і грошей на те, щоб вивчити японську? Не можна. Мені треба буде себе перевірити, поїхати в Японію і подивитись, чи гарний я був учень, чи навчився я хоч якось спілкуватися і розуміти японську. Тому для мене це буде особистий виклик. Я сподіваюся, що все ж таки Олімпіада буде. Буде дуже сумно, якщо я пропущу ігри, і для мене буде повне розчарування, якщо ігри не відбудуться взагалі. Це буде для мене особисто, ну, напевно, крахом. Олімпіада – це справа хоча й недалекого, але майбутнього. І ми пильно будемо слідкувати, які ще сюрпризи та несподіванки на нас із колегами очікують попереду. Ну а зараз головними подіями для українських шанувальників спорту були матчі футбольної збірної України на старті відбору до Чемпіонату світу 2022 року в Катарі. Детальний аналіз усіх трьох протистоянь у нас попереду. Сьогодні ж ми встигаємо розповісти про поєдинки з чемпіонами світу французами та непоступливими фінами, які вперше у своїй історії пробилися до фінальної частини Чемпіонату Європи. Стартовий поєдинок із французами підопічні Андрія Шевченка провели впевнено та зібрано. Наші тренери ризикнули зіграти в три центрбеки Матвієнка, Кривцова та Забарного, яким на флангах допомагали два латералі – Миколенко та Караваєв. Така тактична модель себе виправдала. Ми майже нічого не дозволили створити грізним господарям поля, які забили після офсайду. Хоча гол Грізмана був дійсно класним.
Відігралися українці по перерві після удару Сидорчука, не без допомоги рикошету. І нічийний результат 1-1 виглядав більш-менш закономірним. Зазначимо, що наймолодшим капітаном в історії збірної в цьому матчі став Олександр Зінченко, а приз найкращого гравця Лев матчу уболівальники віддали Миколі Шапаренку. Задоволений був діями своїх хлопців головний тренер збірної України Андрій Шевченко. Ми давно готувалися к этой игре, изучали соперника очень хорошо. И тот товарищеский матч, который мы провели, значит, тоже помог, дал нам информацию о том, что раскрываться, играть в открытый футбол – это самоубийство сегодня. Поэтому мы постарались сыграть компактно, мы постарались сыграть, создать определенное давление на мяче. Значит, и, конечно же, самых острых футболистов, которые есть у сборной Франции, в частности, это Килиан Мбаппе, который очень хорошо атакует пространство, значит, он меняет постоянно, ну, сегодня меньше, но иногда он меняет фланги, поэтому он играл сегодня слева, поэтому мы поставили где-то специально, значит, больше игроков, которые должны были закрывать. Один постоянно делал прессинг на нем, а второй закрывал пространство хорошо. Тому этот план удался. Я считаю, что вся заслуга в этом – это только ребят за ту работу, которую они сегодня проделали. На жаль, другий матч проти фінів, які в першому турі розійшлися миром з Боснією та Герцеговиною 2-2, українці провели невдало. У нашої команди мало що виходило в атаці проти суперників, які надійно та злагоджено захищалися. Та все ж наприкінці поєдинку, завдяки вдалим замінам, синьо-жовтим удалося вийти вперед. Після другої поспіль результативної передачі Караваєва відзначився першим голом за збірну України Жуніор Мараєс. Та втримати мінімальну перевагу господарям поля не вдалося. Фіни суттєво додали в атаці, не використали декілька 100% моментів і змусили таки помилитися наших центральних захисників Забарного та Миколенка. Віталій збив пуки в штрафному майданчику і був вилучений. І сам постраждалий впевнено реалізував пенальті, приніс своїй команді заслужену нічию, адже на перемогу українці цього разу не награли. Турнірна таблиця нашої групи після двох турів виглядає наступним чином. Свій третій матч збірна України зіграє вже завтра проти казахів, які на власному полі поступилися французам 0-2. Ну а для шанувальників спорту Кіровоградщини, безумовно, найбільшу зацікавленість викликали перші поєдинки стадії плей-офф, які в рідних стінах за присутності вболівальників зіграли баскетболісти Кропивницького «Золотого віка». В 1/8 фіналу чемпіонату України в першій лізі на хлопців Андрія Бабенка очікували зустрічі з суперниками з баскетбольного клубу «Калуш». Нагадаємо, що хлопці Андрія Бабенка впевнено перемогли в своїй групі, а представники Івано-Франківської області в своїй групі фінішували четвертими. Тож фаворитами серії до двох перемог були саме золоті. Гості, які суттєво підсилили свій склад, дуже впевнено провели другу частину регулярної першості. І це викликало певні хвилювання перед стартовою зустрічю у вболівальників «Золотого віка», які прийшли підтримати свою команду. Та Андрій Бабенко добре вивчив своїх суперників і гарно налаштував підопічних на суботню зустріч. З перших секунд саме господарі майданчику захопили ініціативу, забезпечивши собі перевагу на стартових хвилинах у 6 очок. Калушці добре захищалися під кошиком, але часто густо залишали суперникам вільний периметр. Саме класне виконання дальніх кидків кропивничанами стало вирішальним у цій зустрічі. Та до великої перерви гостям удавалося виглядати конкурентними і повідати своїми влучними кидками на результативні дії нашої команди.
І лише в середині другої чверті господарям майданчику вдалося відігратися на 10 очок, а потім збільшити свою перевагу ще на 5 пунктів. Після першої половини рахунок був 43-28 на користь Золотого Века. А ось третя десятихвилинка стала вирішальною в цьому матчі. Кропивничани раз по раз влучали здалеку і надійно захищалися. В гостей командні дії остаточно розлагодилися. Про це свідчить перевага нашої команди в третьому періоді 32-9. У четвертій чверті Андрій Бабенко випустив на майданчик резервістів, але це не завадило довести матч до впевненої розгромної перемоги 83-46. Після фінальної сирени відбулося нагородження гравців, тренерів та персоналу баскетбольного клубу «Золотой Век» за перемогу в груповому етапі чемпіонату України серед команд першої ліги. Переможці отримали золоті нагороди та чемпіонський кубок. Ми цей сезон грали після довгого перерыва, зв'язаного з коронавірусом. Тобто ми соскучились, ми, можна сказати, не доіграли минулий сезон, завершили на груповому етапі. І у нас є що доказати в цьому сезоні. Тобто ми стремимося до повноцінного чемпіонства. Наскільки важко було налаштовуватися ось в таких умовах на як проходили ці ігри, як будувалася ця команда? Іменно груповий етап? Так. Груповий етап, в принципі, ми підійшли зібрано, тренували збори були, від ігри до ігри грали, виігрували. І найбільше радує, що розрішили болельщикам, що якраз припало на плей-офф, і тепер вони можуть побачити нашу гру. Це найголовніше. Скажи, сьогоднішня гра, на перший погляд здавалося, що це серйозний суперник, команда, яка додавала у другій частині сезону. І як налаштовувались, як сприйняли жеребкування, і як налаштовувались на це протистояння, і за рахунок чого вдалося все ж таки у другій половині гри здобути таку солідну перевагу? В будь-якому випадку ми готувалися до плей-оффу серйозно. Нам, в принципі, хотілося поїхати, вообще, ну, ми не хотіли грати з Калушем, тому що є там виїзд до двох побед грається, і друга гра повинна була бути їхати нам в Калуш. Це в Тернопільську область, Івано-Франковська за 720 км. Дуже длинна дорога, нам очень этого не хотілося. Но спасибо команді, що вона согласилась провести дві ігри на нашій площадці, і поэтому нам как-то более проще в этом плане. И мы подошли хорошо физически, отрабатывали и показали достойный результат сегодня. За рахунок чого? На перший погляд здалося, що гості вибрали таку тактику, залишаючи вас постійно на периметрі і даючи вам можливість кидати. Вони що, сподівалися, що ви не будете влучати? Так? Вони вас не пускали в краску. В принципі, ми перед грою аналізували ту команду і розбирали її слабі і сильні сторони. І, в принципі, були готові, що вони більше грають в краски і не виходять на трьохочкові. Ну і, в принципі, вони всю гру стояли зоною, і ми використовувалися цим. З перших хвилин другого матчу, який за взаємною згодою суперники також зіграли у Кропивницькому, команди поперемінно виходили вперед. І лише наприкінці першої десятихвилинки кропивничани, які були номінальними гостями, відірвалися на 4 пункти – 15-19. У другому періоді на майданчику також розгорталася доволі рівна боротьба. У нашої команди взагалі не пішли триочкові китки, а ось суперники вдало використовували цю потужну зброю. Та все ж за рахунок удалих дій на підбираннях та влучних китків середньої та ближньої дистанції, переважно Дров'язка та Ожегова, хлопці Андрія Бабенка до великої перерви ще трохи збільшили свій відрив – 28-39. Відразу після великої перерви номінальні гості з усиллями вдалих дій під щитом суперників Олександра Дров'язка забезпечили собі 20-очковий відрив – 37-57. Підопічні граючого тренера Олександра Шостухи не встигали за швидкими комбінаціями конкурентів, в захисті та в нападі часто густо не влучали. І хоча золоті здалеку продовжували мазати, це не завадувало кропивничанам перед четвертою чвертю мати 19-очкову перевагу – 43-62. В заключному періоді підопічні Андрія Бабенка розслабилися, наші хлопці стали помилятися, втрачати м'яч в простих ситуаціях, не влучати в ціль та нервувати. Спочатку п'ятий фол отримав Антон Мельник,
А згодом нерви не витримали Максима Ожегова, який був вилучений за другий технічний фол. До того ж, у другій чверті ушкодження зазнав ще й Богдан Ткаченко, який не зміг продовжити поєдинок. Отже, завершували цю зустріч кропивничани без трьох основних гравців. Калушці після декількох результативних атак з далекої та середньої відстані упіймали кураж і відчули впевненість. За 2 хвилини до фінальної сирени наші суперники наблизилися до конкурентів на відстані 7 очок – 62-67. Та сенсації не сталося. І кропивничанам, незважаючи на жахливий відсоток триочкових, 2 влучання із 24 спроб, вдалося уникнути 3-го матчу в Калуші. Після важливого тайм-ауту Андрія Бабенка наші баскетболісти розіграли гарну комбінацію, і Дмитро Баранов забив 2 з фолом, реалізував штрафний кидок. Згодом, після втрати суперників, Богдан Сосой заробив та забив 2 штрафних. Я не скажу, что не было настроя. Настрой был, игра в защите, сама отдача была. Не попали первые броски, из-за этого начал получаться мандраж, пришел, и получилась вязкая игра. Соперник попал сегодня, навязал свою игру медленную, в которой мы потерялись. Після 2 влучних штрафних капітана «Золотих» калусті остаточно склали зброю. В останній атаці підопічні Андрія Бабенка вивели на вільний кидок під кільце Олександра Хапуна, який і встановив остаточний рахунок цього цікавого та інтригуючого протиборства – 62-74. Золотий вік виграв серію з рахунком 2-0 і очікує суперника по чвертьфіналу. А підсумки двобою з БК «Калуш» підбив головний тренер кропивницького «Золотого віка» Андрій Бабенко. В принципі, на мою думку, були приблизно 2 рівні гри однакові. З тою різницею, що в першій грі ми все ж таки в другій, третій чверті влучили свої вільні кидки, і це призвело до результату. А в цій грі ми влучили 2 дальніх кітки з 24, маємо 8% реалізації. Ось і все. Якщо б ми забили свій відсоток, були кітки вільні, це не вистачило десь 8 трьохочкових кітків, була б різниця в 30 очок, і, в принципі, ми б закінчували, напевно, гру так, як і вчора. Чи були у вас сумніви ось у четвертій чверті, що може бути серія перейде до 3-го матчу? Що ви сказали ось в тому тайм-ауті, коли рахунок скоротився до мінімуму? Сумнівів не було, все ж таки я вірю в команду, вірю в перемогу. А в тайм-ауті трошки ми поговорили, що потрібно зробити в нападі, щоб десь, можливо, потягнути час, десь атакувати на останніх секундах. Ну і що потрібно зробити в захисті, щоб не отримати ці 2 трьохочкові спроби, які вони забили наприкінці, щоб ми більше не отримали їх. Розговор з Ожеговим буде серйозний за ось ці 2 технічні фоли, чи це емоції? Це емоція, але гравець повинен віддавати собі, скажімо так, шану і розуміти, що він тим самим підводить команду. Да, ми будемо розмовляти, можливо, навіть якісь певні санкції. Скажіть, будь ласка, ви добре вивчили цю команду, ви її знали, ми з вами спілкувалися. І чи чимось вас здивували, калушці? Ні, ми знали, що вони грають в захисті, ми повністю знали, що вони грають в нападі, ми відпрацьовували це. В принципі, рахунок по захисту більш-менш, вчора ми пропустили 43, сьогодні більше, але вони трошки краще влучили. Тобто по захисту, в принципі, хлопці відпрацювали і те, що ми планували, ми зробили. Незважаючи на всі проблеми, спортивне життя в нашій області продовжується. І про змагання, які відбувалися в різних куточках Кіровоградщини, наша подальша розповідь. Чемпіонат області з волейболу серед юнаків 2006 року народження та молодших зібрав у Долинській 7 команд. За перемогу, окрім господарів, боролися волейболісти з Великосеверинівської, Олександрійської, Соколівської, Олександрівської, Світловодської та Кропивницької територіальних громад. Організатори зробили все можливе для справжнього спортивного свята. А на майданчику точилася напружена та динамічна боротьба.
У підсумку перемогли юнаки з Долинської, а срібло та бронзу вибороли команди з Великої Северинки та Олександрійської територіальної громади. Шості в цьому році обласні змагання з класичного волейболу провели управління молоді та спорту Кіровоградської облдержадміністрації та Кіровоградська обласна федерація волейболу України спільно з Олександрівською територіальною громадою. У турнірі в рамках обласних спортивних ігор взяли участь 19 чоловічих команд із територіальних громад. Серед міст обласного значення перемогу вибороли волейболісти з Кропивницького. Серед міських територіальних громад найкращими були представники Новоукраїнки. А серед сільських та селищних територіальних громад не було рівних господарів турніру з Олександрів. Закінчилася серія футзальних турнірів, які проводить футбольний клуб «Альянс». Саме останній турнір мав назву «Весняна гольова злива», де ми побачили дуже багато яскравих, гарних голів, які нам показали юні чарівники м'яча. Саме цей турнір зустрічає весну. І ми будемо намагатися, якщо не завадить карантин, проводити ще дуже-дуже багато турнірів, як на стадіоні «Зірка», так і на цьому спорткомплексі. Змагання, присвячені пам'яті олександрійця Максима Бендерова, проводять всьоме. Володарі першого і другого місця отримають кваліфікацію на чемпіонат України з військово-спортивних багатоборств. Я впевнений в тому, що серед вас є майбутні не тільки видатні спортсмени, економісти, лікарі, інженери, правозахисники. Я впевнений в тому, що ви будете розбудовувати не тільки місто Олександрія в майбутньому,
але й нашу Україну. Формат змагань відкритий, тож участь у них беруть спортсмени з різних куточків України. Дуже приємно, що ці змагання приймають кожного року нові клуби з України, нові спортсмени. Це дає кращу популяризацію даного виду спорту. А також ми на прикладі цих змагань вчимо пам'ять загиблих наших героїв і виховуємо наше майбутнє покоління. Максиму Бендерову було всього 24. Військовий був вихованцем і тренером Олександрійського патріотично-спортивного клубу «Захист». Мав звання майстра спорту з панкратіону. На протязі багатьох років особисто я виступав, тренувався разом із Максимом. І ми їздили по всій країні, захищали нашу область. Він чемпіон світу по нашому виду спорту. Максим був людиною з великої букви. Він на протязі багатьох років їздив у Пантаївку і тренував дітей абсолютно безкоштовно у дитячому будинку. Даний чемпіонат з військово-спортивних багатоборств проходить у розділі «Бойове двоборство». Тож переможців визначають за результатами змагань у двох дисциплінах – це кулькова стрільба та всестильовий бій. Найменшому учаснику – 7 років, найстаршому – 26. Для 10-річної Анастасії Рижової це вже другі змагання. І вони принесли їй перемогу у своїй віковій категорії. Мені поставили суперника з більшою вагою, а змагання були з ними дуже складні. Пішла на кікбоксинг, тому що тут ходить мій старший брат. І мені сподобалося. Перше загальнокомандне місце посіли вихованці патріотично-спортивного клубу «Захист». Саме їм дістається перехідний кубок, започаткований Українською спілкою ветеранів Афганістану Кіровоградщини. Другими стали спортсмени з Онуфріївки, третіми – команда з Хмельницької області. Загалом Кіровоградщину на чемпіонаті України представлятимуть 40 спортсменів. Змагання відбудуться в Києві вже у квітні. Олександрійські послідовники мушкетерів тренування завжди починають з розминки. Адже перш ніж взяти у руки шпагу чи рапіру, необхідно добре розігрітися. Мені подобається фехтування через те, що це не лише чисто спортивний, а ще інтелектуальний вид спорту. Також це один з найдавніших видів спорту на нашій планеті. Давні мушкетери змагалися за золото. Також тут цікаво, весело, та цей вид спорту дуже гарно звиває мозок. Тренуються у підвальному приміщенні. Тут секція фехтування функціонувала ще у 80-х роках минулого століття. Зараз, як і тоді, юних фехтувальників тренує Димурі Латарія. Тренер з 40-річним досвідом певний час жив у Донецьку, але у 2014 році, після окупації, повернувся до Олександрії. Про фехтування говорить як про спорт культурних і ввічливих або єдиноборство без крові і насилля. Розвиває, прежде всего, бистроту прийняття рішення. Найти вихід з ситуації, создавшейся, розумієте, оперативність. Вот. Називають фехтування як шахмати на ногах. Ходячі шахмати, що називають його. Ну, така ісь. У кого нет мозгов, тот фехтувати не буде. Певних вимог до фізичного стану спортсменів немає, каже тренер. Вік, вага і зріст не мають особливого значення. Головне – швидкість мислення і реакції, а також наполегливі тренування, у результаті яких формуються навички. У нас є дівчинка, Яна Шемякіна, на Україні. Олімпійська чемпіонка, вона писала в Лондоні. Вона невисокого росту, так сказати, але Олімпіаду виграла. Тобто, грає роль, рішаючу роль вже. Потенціал здесь. Для маленьких олександрійок олімпійські чемпіонки з фехтування стали прикладом для наслідування. Тож секцію відвідують і дівчата. Фехтування мене це якось заінтересувало, цей перехідна школа заінтересувала. І я вже з вечора папі сказала, а папа позвонив до тренера і сказав, що я там хочу ходити, і пішов так далі. Мені, ну, воно мені якось цікаво, лучше, ніж танці. Але окрім бажання дітей, потрібне ще дороговартісне спорядження, зброя і обладнання, кажуть у спортшколі. Сподіваються на те, що найближчим часом будуть розроблені державні програми з розвитку цього виду спорту. Ось таким він був сьогодні наш спортивний калейдоскоп.
Дякуємо, що провели цей час разом із нами. Як завжди, прощаючись, бажаю вам любити спорт в усіх його проявах, дивитися наступні випуски нашої програми і бути здоровими. Нехай вам щастить!